ознайомитись із кар'єрними можливостями в Україні та Європейському Союзі, отримати консультацію, як правильно заповняти резюме, готуватися до співбесіди, планувати стажування і брати участь в обмінних програмах. Про це все мали можливість дізнатись студенти Острозької академії в рамках Дня кар'єри ЄС. Це не тільки робота, але це й водночас європейські цінності, європейські стандарти, оскільки наша подія безпосередньо фінансується, представляється представництвом Європейського Союзу в Києві, Євроквіз, який займається молодіжними організаціями, співпрацею. Наше завдання – створити таку потужну європейську робочу спільноту навіть, у якій головне не стільки навіть заробити кошти, реалізуватись кар'єрно, але й зрозуміти, що робота – це також частина соціального іміджу, політики, в принципі, правильної демократії. Робот розбили на кілька секцій. Це зустрічі із роботодавцями, тренінги і панельна дискусія на тему, чи чекають українців європейські роботодавці. Питання доволі актуальне, погоджуються співорганізатори. Адже зараз в Україні спостерігається значний відтік робочої сили, в тому числі молодої та перспективної. Ситуація, яка більш трагічна для України, тому що це означає, що настільки в Європі щось не так, а в Україні, що змушує багатьох українців, молодь, зокрема, їхати на доволі важку роботу і з точки зору європейської зарплати і стандартів недостатньо оплачувано. Попри те, що, безумовно, ті гроші, ті кошти, які вони отримують, для України це більше, ніж є. Проблема ще й у тім, що Європа не завжди готова і не завжди адекватно сприймає цих людей. З одного боку, є такий елітний робочий клас, як науковці, інтелектуали, політики частково, але з іншого боку є ось цей великий масив робочої такої сили, яка європейцями сприймається достатньо, м'яко кажучи, зверхньо. Працювати саме в Україні мріє студентка економічного факультету Марія. День кар'єри у рідному університеті – це для неї шанс дізнатися більше про перспективи та налагодити важливі зв'язки. Це є велика можливість для таких студентів знайти себе, знайти реально цікаву для себе діяльність. І роботодавці, дуже хороші люди, спілкувалися з багатьма, і це є надія на те, що ми комусь потрібні, ми знайдемо якусь роботу і знайдемо насамперед себе, щоб робити не тільки наше життя хорошим, а можливо для когось щось робити корисне. Поради студентам дають роботодавці та фахівці різних структур і підприємств. Кажуть, для них такі зустрічі теж вигідні та важливі. Тут можна зустріти хороших, талановитих студентів, поспілкуватися ними щодо можливостей, які може запропонувати наша компанія «Реноме», поспілкуватися про те, які навички зараз потребує певна посада на ринку праці, що в чому їм потрібно розвиватися. Ну і зрештою запропонувати вакансії, запропонувати робочі місця чи можливості для стажування, які у нас є, чи практики, можливо, навіть безпосередньо для талановитих студентів, для тих, які прагнуть реалізувати себе. Також студентам радять бути впевненим у своїх силах та знаннях і не зупинятися на досягнутому, адже меж для розвитку особистості та професіоналізму не існує. Ірина Логовська, Ельдар Магомедов, випуск новин.